Закінчився ще один важкий тиждень. Можливо, ви ще досі обдумуєте свої буденні турботи. Ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» для вас програма «5 хвилин для вічності». І з вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Одного разу сімейні пари, які прожили разом в шлюбі від 10 до 25 років, зібралися на вечірку. Після того, як гості наситилися, їх запитали, ким би вони хотіли стати, якби у них з'явилася можливість повернути час назад. Коли надійшла черга чоловіка, який прожив разом з дружиною 25 років, він підвівся, став позаду своєї коханої, поклав їй руку на плече і сказав, «Якби я не міг бути тим, ким є зараз, то мені хотілося би стати чоловіком цієї чарівної жінки». Без сумніву, це був незвичайний спосіб виразити свою прихильність і пошану дружині. Ось яку пораду дає апостол Павло в посланні до Ефесян. Отож, благаю вас я, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного». Любов, як і саме життя, є даром нашого Творця. Він створив кожну людину з бажанням виявляти і приймати любов. У наші серця Він вклав потребу любити і отримувати любов. Хтось сказав, людина так само сильно потребує того, щоб стати об'єктом відкритої любові і відкритого захоплення, як і повітря. Чому ж ми рідко виявляємо свою любов до інших, якщо самі сильно потребуємо її? Якщо ви любите когось, покажіть це. Любов не просто емоції, це дія. Любов не може існувати без зовнішніх виявів, подібно до того, як вогонь неможливо підтримувати без палива чи дров. Щоб любов зростала, її потрібно підживляти, як рослину, за нею слід доглядати. Але як можна виростити любов? Подумайте про прояви ніжності, про готовність швидше поступитися, ніж наполягати на своєму, швидше віддавати, ніж приймати, цікавитися проблемами інших, проникатися їхнім переживанням, а не говорити про свої. В цьому ж розділі апостол Павло дає ще одну пораду. «Усяке подратування, гнів і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою, а ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив». Відомий психіатр одного разу сказав, «Любов – засіб для зцілення світу. Ми жили б у зовсім іншому світі, якщо б рушійною силою кожної людини і народу була любов». Подякуємо Богові за любов, яку Він вклав у наше серце, і за Його силу прощати і забувати. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти нас полюбив, і за те, що Ти вклав в наше серце любов. Допоможи, Господи, нам проявляти цю любов щодня до людей, з якими ми живемо, з якими ми зустрічаємось. Допоможи, Господи, щоб в нашому серці панувала завжди любов. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Постійно проявляйте любов до тих, хто поруч з вами. На цю тематику пропонуємо вашій увазі серію уроків «Формула життя». Щоб отримати їх, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти дивіться на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!